Сьогодні святкуємо річницю Stalker 2. Хтось річницю шлюбу святкує, хтось річницю того, як втік із армії. А ми святкуємо рік з моменту, коли Росія колективно втратила контроль над лицевими нервами. Тоді вони влаштували імперський батут-шоу на тему «Графон поганий, гра не вийде, Unreal Engine їм не дадуть». І ось минув рік. Гра вийшла, світ у ній великий, а їх аргументи не дуже. Давайте розбирати, а що саме почалася паніка. Ну і не забувайте підписуватися на канал і вподобайки теж ставте. Ну і, звісно, на дзвіночок нажміть, якщо вже перейшли. Ну і на телегу теж підпишіться, якщо хочете. Посилання в описі. Поїхали. Стоп. Додивись до кінця. Ти ж знаєш, що далі алгоритм покаже тобі якусь нудну діч, а тут реально варте уваги. Є гра, яка зветься Regret. І якщо ти зараз подумаєш, а знову якась індюшка тупорила, то тримайся за стілець. Regret – це не чергова стрілялка і не виживання в лісі з паличкою. Це диктатура, параноя, ігри розуму. І головне, ти та троє твоїх друзів за столом, де кожен раунд хтось вилітає. Не тому, що програв у скілі, а просто тому, що всі проти всіх. І виживе тут тільки один. Кожне рішення там, як останній ковток повітря. Сказав щось не так, тебе злили. Зробив хибний хід, тебе злили. Просто був підозрілим, тебе, звісно, злили. Regret живе на підозрах і брехні. Чудово, правда? І найцікавіше, гра ще не вийшла, але ти можеш зайти в закритий плейтест, поки двері не зачинили прямо перед твоїм носом. Хочеш впливати на правила, давати ідеї, казати, що розробники все роблять не так? Будь ласка, заходь у їхній Discord, там тих, хто хоче змінювати гру, забагато не буває. Посилання на Discord залишу в описі. І не роби вигляд, що ти це пропустиш. Додай Regret у вішліст в Steam, бо потім будеш шукати назву і не зможеш знайти. Посилання на Steam залишу в описі. Як тільки з'явилися перші кадри зі Stalker 2, росіяни почали з класики жанру. Графіка слабка. Ті, хто у 2024-му грали в метро на тостері, раптом стали експертами з лайтингу. Вони порівнювали гру з AAA-проектами, які існують лише в їхніх мріях і трейлерах без геймплею. Ви пам'ятаєте ось цей мій ролик, який наробив досить багато галасу в минулому році? 200 тисяч переглядів набрав той ролик, і саме із нього були такі досить розумні експертики по типу Hardplay Альошки, який говорив, що графіка прям говно, знаєте, прям говно. От в Смуті класна графіка, да, в Atomic Heart класна графіка, а от в Stalker прям говніще. Та далі було гірше. Вони ж не зупиняються ніколи. Коли вони почули українську озвучку, почався фестиваль образи століття. Люди, які 10 років слухали російські дубляжі рівня «Мужик у ванні записав», вирішили, що можуть щось сказати про акторську гру українців. І, звісно, їх найбільше дратувало, що персонажі в грі звучать не так, як у їхній уяві. Бо в їхній уяві всі мають говорити сніжним акцентом Донбаса. А наші люди, які озвучували Stalker 2, говорили на чисто солов'їній мові і говорили і робили це досить класно, емоційно і, звісно, вайбово. І я пам'ятаю ось цей момент, коли братішки, куча, насправді їх російських стрімерів, блогерів говорили ось саме в стріму, в прямому ефірі почули українську озвучку. І вони просто говорили: ой, воно ж українською, як тепер нам грати, нас же відмінять. Подивіться ось цей ролик, я там більш детально всю цю тему розбирав, він буде досить смішним для вас. Після цього почали вигадувати теорії. Ні, не лорні, конспірологічні, як завжди. Блогери розганяли казки, ніби світова індустрія навмисно знижує оцінки, блокує сервери, не дає реклами. Хоча найстрашніше, що могло трапитись, це те, що українські розробники просто зробили гру краще, ніж вони очікували. Гру саботували, бо розробники з України. Очевидно, все просто під контролем. Потім у хід пішла класична мантра. Гра провалилась. Да, вони звідки взяли, що гра провалилась. Як тільки гра вийшла, росіяни дивились на Steam Charts так, ніби це їх робота. У Stalker 2 онлайн упав і все. Кричали ті самі люди, які за годину до цього дивились на графік Dota 2 і казали: онлайн не показник. Саме так і казали. Вони дивилися, відстежували і завжди мріяли про те, щоб онлайн в Stalker був занадто низьким, що доводить їхня теорія про те, що вони бачили і стежили за аналітикою ось цією саме Stalker. Але онлайн їх не врятував, бо потім вони перейшли до важкої артилерії, про яку ми зараз і поговоримо. Рік тому російська аудиторія робила вигляд, ніби вони самі не хочуть грати в Stalker, але паралельно вони вмирали в чергах. А як обійти блокування? VPN не тягне, допоможіть купити ключ через Казахстан і так далі. Це було і смішно, і сумно одночасно. В тому році, в тому ролику я казав, що ніяких проблем для паніки немає, хоча потім все-таки вони з'явились, тому що, як стало відомо після цього, в них гра була офіційно заборонена, і грати в неї було, типу, незаконно, і це означало, що ви підтримуєте Україну і так далі, і могли бути реально проблеми. Але взагалі, знову ж таки,
ролик подивіться той. Тепер повернімось до їхніх блогерів. Там просто справжній цирк, тому що я в минулому році всю цю тему так сильно розбирав і так сильно обсмоктував, що я головний експерт зараз по їх блогерам. Найгучнішу істерику влаштували блогери. Наприклад, той самий, що критикував навіть відблиски на воді. Відблиски на воді він критикував у самому головному трейлері. Тобто навіть не в офіційному трейлері, а просто в трейлері, перезалитому якимось челом. Їхні рецензії звучали так, ніби гру робили особисто для них, а розробники зобов'язані були прибігти і спитати: господарю, чи задоволені ви промінчиками сонця? Чи все-таки не? Чи що мені переробити? Треба щось переробляти, чи не треба щось переробляти? От були такі меми, я думаю, ви їх пам'ятаєте, але про них трошки пізніше я офіційно розкажу. Звісно, після цього їм було мало, і після цього вони продовжили. Протягом року народилась купа мемів про це. Про низький ФПС на їхньому ноуті з ДНС, про «Меня опять убила аномалія», про укропи зробили гру, про хохлів і так далі. Дуже багато мемів було. І це взагалі були меми року, просто нереально забавні меми. Це вже не просто була токсичність, це був жанр, це був просто такий, знаєте, розважальний жанр, саме із Тіктока, із Тікток-нарізок, із цитат і цього всього інтернетного. Тому що дійсно меми з їхньої реакції родилися безкінечно. Українські блогери це робили, це я робив, це робили взагалі всі, кому було не лінь, звісно. ТСН, різні журналісти і багато кого ще. Та повернімось у реальність. До того, що відбулося після релізу. Весь світ писав, що гра крута, крутий дух першої частини, атмосфера в грі бомба. Нарешті українська гра цієї величини з українською мовою і озвучкою. Але Росія у відповідь: ні, не та трава, не те освітлення, не ті аномалії, не той сталкер, не та мова. Вони сперечались тим, чого самі ніколи не мали і не могли мати. Тому що, як я в цьому ролику пояснював, вони не зможуть ніколи створити щось настільки продвинуте, настільки просунуте, як наш український Stalker 2. І от ми дійшли до їхнього фінального акту. Я думаю, ви пам'ятаєте хардплея, того самого хардплея, який дуже сильно критикував Stalker. Там були і інші люди, по типу iHBT і багато ще кого, але минув рік, от просто минув рік, да? Гра оновилась, вийшла куча просто патчів, дофігіща, механіки поліпшили, багато чого поліпшили, гравці радіють, меми живуть до сих пір, а російські коментатори застрягли в 2023-му і повторюють ті самі фрази, ніби вони застрягли в аномалії під назвою «Синдром ображеного геймера». Вони повторюють те ж саме, що повторювали і минулого року, і повторювали 23-го року до релізу і так далі. І тепер давайте просто підсумуємо цей рік бурхливих сліз. Гра стала символом не лише для фанатів, вона стала символом, що попри війну, атаки, саботаж, хейт, українська студія може зробити світовий реліз. І зробила світовий реліз. А реакція Росії стала символом того, що вони не хочуть бачити успіх інших. Особливо, якщо це успіх країни, яку вони намагаються знищити. Тому тут, в принципі, все і так очевидно. З вас лайк, підписка, і тепер фінальна нота. Ще хотів би сказати про те, що за цей рік ми побачили не просто реакцію на гру. Ми побачили реакцію на факт, що Україна продовжує творити. Stalker 2 став ігровим фронтом. І поки весь світ йде вперед, російські блогери все ще сидять перед монітором, клацають по пікселях і кричать, що гра плохая. Але гра живе, аномалії працюють, зона дихає, патчі нові виходять, оновлення нові виходять, і рік по тому ми знову тут, щоб це відзначити. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Stalker 2. Обов'язково підсумуйте свій взагалі огляд на цю гру. Да? Це таки рік пройшов і дуже цікаво, як ваша думка помінялась, тому що моя сильно помінялась. І, звісно, подивіться ось ці відео на ось ці теми. Побачимось дуже скоро в новому відео. З вами був OneGames, з вас лайк, підписка і всім пока. Стоп! Додивись до кінця. Ти ж знаєш, що далі алгоритм покаже тобі якусь нудну діч, а тут реально варте уваги. Є гра, яка зветься Regret. І якщо ти зараз подумаєш, та знову якась індюшка тупорила, то тримайся за стілець. Regret – це не чергова стрілялка і не виживання в лісі з паличкою. Це диктатура, параноя, ігри розуму. І головне, ти та троє твоїх друзів за столом, де кожен раунд хтось вилітає. Не тому, що програв у скілі, а просто тому, що всі проти всіх. І виживе тут тільки один. Кожне рішення там, як останній ковток повітря. Сказав щось не так, тебе злили. Зробив хибний хід, тебе злили. Просто був підозрілим, тебе, звісно, злили. Regret живе на підозрах і брехні. Чудово, правда? І найцікавіше, гра ще не вийшла, але ти можеш зайти в закритий плей-тест, поки двері не зачинили прямо перед твоїм носом. Хочеш впливати на правила, давати ідеї, казати, що розробники все роблять не так? Будь ласка, заходь у їхній Discord, там тих, хто хоче змінювати гру, забагато не буває. Посилання на Discord залишу в описі. І не роби вигляд, що ти це пропустиш. Додай Regret у вішліст в Steam, бо потім будеш шукати назву і не зможеш знайти. Посилання на Steam залишу в описі.